сделаем вот сразу. И мы далее будем ехать на анимационном поезде в Гамбург, а потом в Бремен. Так что видите, далее будет очень интересно. Ми їхали в Бремен, але ми запізнилися на поїзд. І зараз чекаємо ще годину на наступний і будемо їхати в Бремен. От вокзал. І коротше, отак, от ми сидимо, тут падає дощ, холодно, і будемо чекати на новий поїзд. Це ужас. Взяти з Гамбурга останній поїзд. Може, в Бремені на вокзалі. Все, йдемо гуляти. Так гарно. Вот головная аллея, мы зараз будем тут гулять. Хабарку, объявка. Мы зараз идем по центру. По Фрианске. Вот церковь главная. Зараз тільки тому треба говорити дуже тихо. Солі не можна знімати, але я солі не сніму. От ялинка стоїть велика. Ми зараз в Гамбурзі гуляємо по центрі. Міська рада? Міська рада. Це не рада, бо ми ж рада. Я зараз стою на балконі, я тільки що встала, вчора не милася, нічого і не зачатана. І от я стою на балконі, знімаю для вас краєвид. Тут балкон такий прекрасний. Ми зараз у Дрездені.
Ось він такий великий. Ось річка в Дрездені. Це сад і фонтан. Літом тут все розпускається, і тут все зелене, таке гарне. Якась тут. Це зараз вкрайне. От стоїмо в Кривіському дворці, там де президент. І ми їхали 2 години, я того не знімала в машині, бо я взагалі спала. І от тут зараз день кожен. Ось це церква. От ми там зараз до ялинки. Ще й там все таке. Ми зараз в Австрії, в Дідні, в столиці. От костел Сен. Сейчас. Вентурська вулиця. Давайте зробимо тут фотографію втрьох. Ялинка вже не світить, я бачиш? Не знаю. Ось та сирена мене вбиває. Який звук.
ужасный. Муся, ну ти умничка просто. Ти ще розумієш за досі. Дякую. Прошу, сонце, прошу. А я б вас твоїх порад робив. Принайте, дайте на листі машину і кажемо, ну ми йдемо подивитися. Just a moment, I'm photo. Тату, давай лишай ту машину. Ого. Це вам буде пар. Але не хотіли. Хочете кажете? Але не хотіли. Що навіть не хотіли? Хотіли? Я вже думала, коли стало, що ми взагалі приїхали, бо тепер їдемо додому. Ми королівський той приїхали. Ми все рівно до нього попадаємо. Ми його його проїхали. Оце? Thank you.